Новобудови на кістках у Вінниці зводять висотку на ділянці, де, ймовірно, був військовий цвинтар. За свідченнями істориків, там 100 років тому ховали вояків української галицької армії, які померли від тифу. Але забудовник запевняє, підтвердження цьому немає. Тим часом будмайданчиком вже зацікавилась прокуратура. Чому? Валерій Кузнєцов розповість. Пустирі і покинуті будівлі – це земля Міністерства оборони. 7 гектарів військові передали приватній структурі під будівництво багатоповерхівки. Взамін мають отримати 25 квартир. 12 років вже нічого не будувалося в Вінницькому гарнізоні, а є 2800 людей, сімей, які стоять на черзі. Але місцеві занепокоєні, кажуть, будують на могилах, мовляв, за сотню метрів звідси, де залитий фундамент. Кілька років тому будівельники вже знаходили людські рештки. Ну там були черепа, вони пистренько закрили, і все, крана убрали, все, там вже була стройка. Ця стройка прекратилася моментально. Історики підтверджують, що саме в цій місцевості колись ховали солдатів, яких косила епідемія тифу. Поховані вояки Галицької армії. Формації війська Української революції через епідемію тифу, яка розгорілась на Поділлі, це військо фактично було дезорганізоване. На кістках нічого не зводять, запевняє забудовник. Мовляв, військовий цвинтар був за сотню метрів від майбутньої висотки. Маніпуляцій багато, конкретних фактів, які б стверджували, що от конкретно за цією адресою, в цій локалізації, ці похоронення, ймовірно, є відсутності. Ймовірні поховання знаходиться значно далі від цього місця, де ми зараз знаходимося і де ведеться будівництво. Місце, про яке говорить директор будівельної фірми, це сусідній пустир. Але й там планується зведення новобудов. Історики наполегливо радять цю ділянку дослідити і провести розкопки. Археологічне шурфування, яке дасть результати певного кісткового матеріалу, може, як би це там цинічно не звучало. В Україні насправді не так є багато організацій, які такими речами займаються. Військові погодились оплатити такі розкопки, вже навіть знайшли фахівців. Якщо ж захоронень не виявлять, будуватимуть далі. Буде взята проба ґрунту на вміст кісткової речовини. Якщо це буде підтверджено, що там дійсно є якісь залишки людей, поховань, то тоді, власне, і буде прийнято вже подальше рішення про якісь проведення вже земельних розкопок. Тим часом військова прокуратура взяла з'ясовувати, чи законно землі Міноборони перейшли у приватну власність. Відкрили кримінальне провадження. Ми перевіряємо дані факти. Є відповідні рішення про передачу даної землі, тому ми перевіряємо їхню законність і в подальшому буде прийнято відповідне рішення. А поки справу розслідують і розкопки не проводять, будівництво триває. Здати готову багатоповерхівку планують наступного року. Валерій Кузнєцов, Микола Назаренко, Спецкор 2+2.